Привіт! Вітаємо вас на каналі Бабусіки! В цьому відео ми будемо робити новорічний декор з мандаринок, а точніше зі шкірок мандаринок. Ми будемо робити декор для нашого віночка. Ось такий у нас є вже віночок, ми вже почали його декорувати. Ось так ми його прикрасили. І тут не вистачає, на нашу думку, ще гарних помарачевих прикрас з шкірок мандаринки. Отже, спочатку ми почистили наші мандаринки. І тепер ми видавлюємо з цих зі шкірки різні формочки. Давай, дави. Ось так. Що там вийшло? Круг. Клас, круг. Є? Дуже. Супер! Таке сердечко вийшло. Ось такі у нас вийшли гарні. Головне, що нам було цікаво. От як чим зайняти дитину. А ще ми знайшли інші формочки. Ось такі новорічні маленькі формочки. Покажи, ось є така ялинка. Чоловічок ось такий є. Такі зірочки падаючі, метеоритики. Ось дзвоник. Це для печива спеціальні. Формочки ось ми купували ще раніше. Тепер ми з них можемо робити інші наші декоративні прикраси. Ось так, ми зробили круглим його. О, випав, бачиш? Ось такі ми зробили два. А тепер будемо в них всередині робити ті формочки, які ми захотіли, маленькі. Зробимо зірочку, давай. Береш, не порви. Молодець. І покажи, що вийшло. Ось так вийшло. Метеорит. Тепер ми кладемо, ми будемо сушити на сушилку. Ось такий метеорит. А зірочку ми теж сюди поклали. Ось зірочка. Пішла сюди. Метеорит. Так, дивіться, у нас такий вийшов ось такий дзвоник. Ось у нас вийшов такий сніговичок. А минулого разу ми робили ці формочки, вони насушилися просто на підвіконнику. І ми їх трошки вирішили підсушити в сушилці. Ой, чоловічок, клас! Кладемо тепер на сушилку. І далі робимо. Круто, подобається тобі? Так. Клас, давай ще робити. Пишаєшся. Пишаєшся собою? Ось такі у нас вийшли засушені наші прикраси з шкірки мандаринки. Ми підсушили буквально годинку, годинку півтори в сушилці. Ось такий сніговичок. Казка починається. Клас. Зараз ми будемо брати наш віночок і будемо туди клеїти. А ці маленькі іграшки будемо сюди приклеювати. Ці сніжинки ми теж вже приклеїли за допомогою подвійного скотчу. А це будемо клеїти за допомогою клею. Підписуйтесь на наш канал Бабасіки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Бабасіки. Якщо вам сподобалась наша робота, наш віночок, ставте лайки, коментуйте. І вона вас чекає, чи нові захоплюючі відео.